Привіт, Хасане! Привіт, Гиш, Хасі Харадишінян! У Асажі Гиш, Карадвіжим, привіт, привіт! Києві відео та машетки! Азі іру кримі, яке зав хошчикам, сава торта, сава кримі мара лазиме 700 мл шір, сі кевчі харини, кевчі ага, аш, сі кевчі харини, крахмар, я кукурузи є, хекек, 10 грам, шекер лазиме, у ванілінек. Ева емі бекеліне, нева заварне кримі. Асажі мара вра лазиме 10-5 грам. Манарун хлдає. У банкеке згушене молоко. Сева заварне кримі, ман кастрюке кек сав. Калом хлдає, бене у зав каломе. Ман чан відео да готія кер, ки бене уї зав калом бе, ваки бен ване кри не шевте. Нага да грам, шекер, декіме кастрюке да. Асажі вра, аж у крахмар. Ево ножи, чим ки гриш касове, пі грамане. Ванілін, ев пачкеке. Ранд хертахам. Ваки шекер, ар, ванілін гриш кевезбе. Ева хіка. Давиш міда. Хертахам. Хендек-хендек шир. Так ми дав хертахом. Хендек-хендек. Чаро хендек-хендек, лакі оранд елбе. Шарве, лакі камкі тенебен. Ев крима зав хоше, зав. Сева торта, сева пірожня. Нага ев, ева жи. У ези нага ев халази шир бавиш ми да. Дар месер полити, агар средніке, средні бакам, зав герм лазам ліне. Хев хам, лаки бен ва негре. Хата хема хешк бу, ези хилдам. Ева жи гешк чу. Нага хев хам дан сер полити. Дані сер полити. Хами хев дахам. Хема хешк бу. Ези хилдам. Грим хешк дебе. Булка йдеме. Дека кек дуда, ще се висиме. Ча движен на глазах. Гешк. Хешк бучу, загустей бучу. Плите висиме. Сам. Ага, нігде каже я зіндам. Гереки, ні в коїм случі б ніва не шевте. То ой там ой же ренги, ой же хрофки. Все, я знав. Хлдам ж політи. Дано макі сорбе. Заварну і крем кревіт хосе, да? Макі сорбе. Саражі пішевої пленки додам. Ну, я думаю, сава кески ева секрет мене, но кыш кризану. Эви процедуры. Вот. Ну, там, набираман, мы раньше, вот я заварную крем секрет набираман. Мы чё додам, вообще набираман. Чем кенги пишевая пленка, это не было. У дати малі кидати, а ранні сорби, оке. Ну, до сати, сі сати, ой сорби. Обічно, оке, торта чіткан, ні пірожне, крем зарані чіткан. Оке, ні в рож піжда, оке, ранні сорби, чим кі. Емі, рун, масло збивай кан пі міксери, тев згущене молоко. Ева жі, ага. Ева чен сата дель воз бие. Заварно крем ранд. Сор бие. Нога с гереки. Бегарим рун. Пе миксер ранд хер.
сливочное масло. Ваш гелька рынд нерде, комнатная температура. Пакет 5 дека гелька бегает пастырь. 5 дека дер вас бу. Надо грам, а вас гушеное молоко, ваке хендак, ваке кевчик, як ты давишь меда, диса хер дахам, хата хлази. Молоко хендак-хендак авити да рэнд хэхэст. У нахожи заварной крем, он уже до кевчи авити да. На кевчи кэгда даж давиж мэда. У рэнд хэхэм. Сразу навиж мэда. Хэди. Хэди халази дэмайэ. Крем уже пишнее зав. Зав крем яка хоша. Лукаш хемеском хайфе. Давай я вижу рандеха. Крем хазыре. Зав крем яка пишнее. Мы даже кевчик як льдая. Как гранине. Воздушнее. Ази нога ави крем и тикме. Ама некеда не дам. Пишинме джисал до холодильники. Ева крема, сева тортане, сева пирожнене. Чет хазан украшайкан. Зав тортеке хоше. Ева жиру аха, видео межи хлаздебе, зав разме ватхема шекер. Ма хатриуе, пока-пока, хата видео кефене.